рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я Яна. Сьогодні у нас майстер-клас джемпера реглан зверху з ажурною регланною лінією. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео і майстер-класи. Ну що ж, у нас майстер-клас, і для нього я обрала пряжу Milk Cotton. Вона мені дуже сподобалась, вона м'яка, приємна до тіла і гарно в'яжеться. Для роботи нам знадобиться 11 моточків пряжі Milk Cotton. Я обрала колір 74, спиці 3,3,5 з тросиками 40 см і спиці 3,3,5 з тросиками 60 см. І також спиці 3 з тросиком 100 см. Їх можна замінити на шкарпеткові спиці. Також нам знадобиться маркери, голка, гачок, сантиметрова стрічка, ну і ваші вмілі ручки. Я завжди вам кажу, в'яжіть зразки. Вони потрібні для того, щоб визначити щільність в'язання. Я зв'язала зразочок, як ми робимо рахування. У мене зразок вийшов 15 см і тут 30 петель. Це означає, що ми 30 ділимо на 15, у нас виходить 2. Тобто у нас 2 петлі в 1 сантиметрі. І те ж саме ми робимо по висоті. Ну, поки нам потрібна щільність по ширині в петлях. І так, ми запишемо, що по горизонталі, тобто по ширині, у нас 2 петлі в 1 сантиметрі. Для початку в'язання джемпера нам цього потрібно. Починаємо ми в'язати з горловини. Горловину я взяла 50 см. Це як я в'яжу шапки. Це напівбавовна, і я не хочу, щоб вона дуже прилягала до шиї, тому я взяла 50 см. І помножила на нашу щільність в'язання. У нас вийшло 100 петель. Набираємо петлі спиці 3 мм з тросиком 40 см. Набираємо 100 петель плюс 1 для замикання в коло. Спосіб набору може бути будь-який. Я набираю звичайним класичним. Уроки по набору петель, по вив'язуванню петель лицьових, виворітних, як робити накиди, як пров'язувати 2 разом. Це все є на нашому каналі. Тепер набрали і будемо з'єднувати у коло. Перед цим треба перевірити, щоб набірний край не був перекручений. Лівою спицею підхоплюємо останню петлю, праву спицю не дістаємо з петлі, а правою спицею підхоплюємо першу петлю на лівій спиці і тепер знімаємо, підтягуємо і переносимо цю петлю на ліву спицю. Ось так у нас вийшло, і це наш початок роботи. Далі ми пров'язуємо резиночку. Резинка буде 1 на 1. Це 1 лицьова, 1 виворітна. Далі 1 лицьова, 1 виворітна. І так ми продовжуємо в'язати по колу до нашого початку ряда. Початок ряду в першому рядку можна визнати по оцьому хвостику. Ми дов'язали до нашого хвостика, це початок ряду. Далі вішаємо маркер і продовжуємо в'язати резинку 1 на 1. Там, де лицьова, ми в'яжемо лицьову, там, де виворітна, під праву стінку, так беремо і в'яжемо виворітну. Лицьова, виворітна. Лицьова, виворітна. І так пров'яжемо нашу горловинку. І так, горловинка в мене вже готова. Вона в мене вийшла 4 см. У нас є 100 петель.
Регланна лінія буде 7 петель. Їх 4 штуки, це виходить 28 петель. Від 100 віднімаємо 28, у нас залишається 72 петлі. Ці 72 петлі ми ділимо на 3, виходить 24 петлі. 24 петлі спинка, 24 петлі перед і 24 поділити на 2, це по 12 петель на рукава. Від рукавів я відніму 2 петлі. І додам з одного рукава на спинку, з іншого рукава наперед. Візерунок 7 петель на регланній лінії. Якщо ми почнемо в'язати, як ми завжди починаємо, то у нас не буде однаково йти візерунок по спинці і попереду. Тому я вирішила зробити початок роботи спереду і по рукаву росток не в'язати, а зробити заглиблення попереду. Попереду я зробила на 8 точок розвороту, 4 з однієї сторони і 4 з іншої. Додавання петель, оці групи петель будуть йти по наростаючій, тому я зробила 2, 2, 2, 3 і з цієї сторони. Коли ми додали по 2 петлі, у нас на спинці і попереду буде по 26 петель. 9, 9 і 8 залишається по центру. І так, сподіваюся, що це все зрозуміло, і ми починаємо. Зараз ми будемо переходити на в'язання. У горловині я пров'язала ще піврядка резинкою, тому що ось початок ряда. І якщо ми почнемо в'язати регланну лінію звідси, воно не буде дуже гарно виглядати. Тому я вирішила цей початок ряда перенести на спинку і пров'язала ще піврядка. Його не так помітно. І початок ряда вже наступний у нас уже буде з цієї сторони. Для цього ми візьмемо спиці 3,5 і перший рядок ми пров'яжемо лицьовими вже спицями 3,5. І при цьому ми розставимо маркери. Маркери по регланним лініям і по нашим точкам розвороту. Ми починаємо в'язати з цієї точки і пров'язуємо 7 петель. 7 петель у нас по візерунку регланної лінії, це виходить 3 лицьових, 1 виворітна, 3 лицьових. Так, це регланна лінія, і у нас буде 3 лицьових, 1 виворітна, 3 лицьових. Пров'язали, давайте сюди повісимо маркер. Давайте на початок ряду зразу теж повісимо маркер. Так, далі ми пров'язуємо петлі рукава, 10 петель, тобто 10 лицьових. Тепер ми вішаємо маркер початку регланної лінії, пров'язуємо регланну лінію, 3 лицьових, виворітна, 3 лицьових. Кінець регланної лінії, і ми вішаємо маркер. Далі пров'язуємо петлі спинки 26. Пров'язуємо 26 лицьових. Початок регланної лінії по спинці. Зараз в'яжемо регланну лінію. Це 3 лицьових, виворітна, 3 лицьових. Вішаємо маркер. Далі у нас йдуть вже петлі другого рукава. Ми пров'язуємо 10 лицьових петель. Десять пров'язали. Тепер вішаємо маркер, це ми виділяємо вже оцю регланну лінію. Пров'язуємо петлі регланної лінії, 3 лицьових, виворітна, 3 лицьових.
і теж виділяємо маркером. І так, зараз ми дійшли вже до нашого переду, де нам треба розставити маркери на точках розвороту. Пров'язуємо 3 рази по 2 петлі. Перший раз вішаємо маркер, другий, вішаємо маркер і третій, вішаємо маркер. Далі у нас іде 3 петлі, пров'язуємо 3 лицьових і вішаємо маркер. Далі пров'язуємо центральних 8 петель. Вісім, вішаємо маркер, далі пров'язуємо 3 петлі, вішаємо маркер і 2 рази по 3 петлі. Пров'язуємо ще по 2 лицьових, 2-3 рази. 2. І пров'язую ще 2 петлі. 1. Ми перенесли петлі на спиці 3,5, розставили маркери і тепер починаємо в'язати вже, починаючи з цього рядка, ми вже будемо робити візерунок на регланних лініях. Який буде принцип в'язання? Ми починаємо з регланної лінії, пров'язуємо петлі рукава, спинки іншого рукава і доходимо до нашої першої точки розворота. Потім ми повертаємось, в'яжемо через спинку і рукав на іншу точку розворота на іншій стороні. Давайте це будемо пров'язувати поступово і відмічати. Так, починаємо ми з регланної лінії. Якщо ми подивимось на регланну лінію, додавання в регланній лінії будуть робитися за рахунок оцих накидів. Якщо ми 2 разом пров'язали, зробили накид, це буде як 2 петлі, третю пров'язуємо. А оці накиди і будуть наше додавання. І за рахунок цього і вийде у нас візерунок. Починаємо ми в'язати регланну лінію. Ми пров'язуємо зараз 2 разом, робимо накид, лицьова, накид. Далі в'яжемо виворітну, далі в'яжемо накид, лицьова, накид. І далі 2 нам треба пров'язати з нахилом ліворуч. Для цього нам треба перенести спиці, щоб у нас права сторона була за спицею. І далі пров'язали 2 петлі разом. Далі ми пров'язуємо петлі рукава, їх 10 до наступної регланної лінії. Так, дійшли. Тепер ми робимо те ж саме. 2 петлі разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид і далі 2 петлі нам треба пров'язати разом з нахилом ліворуч. Ми перенесли праву стіночку позаду спиці і пров'язали 2 разом. Далі ми пров'язуємо 26 петель спинки, тобто до наступної регланної лінії. І пров'язуємо їх лицьовими. І так ми дійшли вже до нашої другої регланної лінії по спинці. Ми пров'язуємо 2 разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид і 2 петлі разом треба зробити з нахилом ліворуч. Далі ми пров'язуємо 10 петель рукава. Тут уже йде у нас
4-та регланна лінія, і це лінія реглана вже попереду. Ми її також пров'язуємо 2 разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид і 2 разом з нахилом ліворуч. Далі ми доходимо вже до точок розворота, пров'язуємо 2 петлі, маркер нам вже не потрібен. Робимо розворот на виворітну сторону. Я роблю німецьким способом, тому я знімаю петлю і перетягую її, і пров'язую виворітними, накид теж пров'язую виворітним. Там, де йде лицьова, пров'язую лицьовою. Це регланна лінія. Далі пров'язуємо виворітні петлі до наступної регланної лінії. Це петлі спинки. Поки ми будемо вив'язувати розвороти, ми будемо в'язати із лицьової, і з виворітної сторони. Зараз петлі спинки пров'язуємо, регланні лінії, накиди виворітними. Там, де у нас лицьова, йде лицьовою. Зараз пров'яжемо петлі рукава. І регланну лінію. І так, ми дійшли до нашого початку в'язання, і тепер нам треба захватити ці 2 петлі. Тобто ми дійшли до першої нашого точки розворота, до першої, пров'язали всі петлі з регланними лініями і дійшли до другої точки розворота. Зараз ми пров'язуємо лицьовою ці 2 петлі, перевертаємо на лицьову сторону. Тут ми робимо перетягування петель, тобто подвоюємо їх і далі дивимось. Продовжуємо в'язати, це вже регланна лінія. Нам треба зробити з нахилом праворуч, тобто ми петлі переносимо правою стіночкою наперед, пров'язуємо їх разом, далі в'яжемо лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Далі йде виворітна, це вже візерунок регланної лінії. Далі лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова і далі 2 разом з нахилом ліворуч. Далі ми пров'язуємо петлі рукава, петлі рукава тут будуть трішки зменшуватись. Тепер дивимося, ось наше, де ми пров'язували 2 разом, нам треба їх перенести правою стінкою наперед, пров'язуємо 2 разом, тепер пров'язуємо лицьову, накид, лицьову, накид, лицьову і виворітна. І зараз ми продовжуємо візерунок регланною лінією. Лицьова, далі накид, лицьова, накид, лицьова, 2 разом з нахилом ліворуч. Далі ми пров'язуємо петлі спинки. Так, дивимось, дійшли, це петля в нас, де ми пров'язували 2 разом. Міняємо містами.
і пров'яжемо 2 разом. Далі лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, виворітна. І тепер повторюємо лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І тепер 2 разом з нахилом ліворуч. І далі ми пров'язуємо петлі рукава. Дивимось наступне. Це регланна лінія. 2 разом з нахилом праворуч, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, виворітна і лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова і 2 разом з нахилом ліворуч. Далі у нас йде подвоєна петля. Нам треба її пров'язати. Спицю вводимо з-під низу, під 2 ниточки і пров'язуємо лицьовою. Далі у нас йдуть 2 петлі, ми додаємо, тобто ми пров'язали з другої точки розворота, пров'язали ось так через рукав, спинку, рукав, пров'язали вже подвоєну петлю і додали ще 2 петлі. Тобто це вже буде наша 3-я точка розвороту. Маркер нам вже не потрібен. Далі ми робимо перетягування петлі і пров'язуємо з виворітної сторони від 3-ї точки розвороту через усі петлі пров'язуємо до нашої 4-ї точки розворота. І так ми дійшли до нашої 2-ї точки розворота. Вона подвійна. Як ми її пров'язуємо? Ми позаду вводимо спицю під 2 ниточки і пров'язуємо виворітною. Далі ми додаємо ще 2 петлі. Це буде 4-та точка розворота. Пров'язуємо 2 петлі, перевертаємо на лицьову сторону, робимо подвоєння, тобто перетягуємо ниточку, в'яжемо лицьовими і дивимось, як у нас іде візерунок по регланній лінії. Нагадую, що тут ми будемо пров'язувати по 2 разом, тобто він буде заходити наперед, але по центру регланної лінії ми будемо додавати накиди. І за рахунок цього буде йти додавання петель. І так, ось наша петля, де ми робили 2 разом, це наступна петля. Нам треба їх пров'язати разом з нахилом праворуч. Далі ми робимо 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, виворітна, 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, і тут нам треба пров'язати 2 разом з нахилом ліворуч. Далі пров'язуємо петлі рукава. Тут дивимось, ось наша доріжка, де ми пров'язували 2 разом. Ми її продовжуємо, робимо 2 разом, 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, виворітна, 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Далі ми пров'язуємо петлі спинки. Дійшли до наступної регланної лінії. Тут ми перевертаємо петлі
пров'язуємо 2 разом з нахилом праворуч, робимо 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, виворітна. І тепер ми в'яжемо з цієї сторони регланної лінії, це 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових і 2 разом з нахилом ліворуч. Далі пров'язуємо петлі рукава. І так, ми дійшли до нашої доріжки. Нам треба тут зробити 2 разом, перевертаємо і пров'язуємо. Далі 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, виворітна. І далі 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових і 2 разом з нахилом ліворуч. Так, далі ми пров'язуємо вже петлі переда. Пров'язуємо наші петлі, які ми додавали. Це подвійна петля, ми її пров'яжемо лицьовою і додамо ще 2 петлі. Це вже буде наша 5-та точка розвороту. Пров'язуємо їх, перевертаємо на виворітну сторону, робимо перетягування і пров'язуємо петлі до нашої наступної точки розворота. І так, ми дійшли до нашої 4-ї точки розворота, ми її подвоювали, тому ми її пров'язуємо виворітною і додаємо ще 2 петлі. І це вже буде у нас 6-та точка розвороту. Так, перевертаємо на іншу сторону, робимо подвоєння петель, перетягуємо ниточку і пров'язуємо тут 2 петлі. Це тут у нас вже починається регланна лінія. Ми повинні 2 разом пров'язати з нахилом праворуч. Далі в'яжемо 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових. Далі виворітна, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Зараз ми пров'яжемо петлі рукава. Тут у нас іде вже наступна регланна лінія. Як бачите, ось наша доріжка, де ми робимо по 2 разом. Праворуч, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, виворітна, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових і 2 разом з нахилом ліворуч. Далі пров'язуємо петлі до наступної регланної лінії. Тут ми все повторюємо, як ми робимо в регланних лініях. 2 разом, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових. Далі виворітна, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових і 2 разом з нахилом ліворуч. І далі пров'яжемо петлі рукава і регланну лінію. І так, ми дійшли до нашого переда, і ось наша точка розворота.
Це у нас 5-та точка розворота, ми її пров'язуємо і додаємо останніх 3 петлі. Це ці, це вже буде наша 7-ма точка розвороту. Так, далі ми перевертаємо роботу на виворітну сторону, робимо перетягування і пров'язуємо виворітний рядок до нашої останньої 8-ї точки розворота. Так, ми доходимо до нашої 6-ї точки розворота, вона подвійна, ми її пров'язуємо виворітною і додаємо ще 3 петлі, і це вже буде наша 8-ма точка розвороту, остання. Так, росток ми вже, в принципі, закінчили в'язати, і регланна лінія у нас залишається ще 2 рядки, лицьовий і виворітний. Так, ми цю петлю робимо подвоєння, це остання петля, її можна затягнути так потуже, і далі пров'язуємо лицьовими петлями до нашої регланної лінії. І в'яжемо регланну лінію 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, лицьова, накид, 4 лицьових, далі виворітна, 4 лицьових, накид, лицьова, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Далі ми продовжуємо в'язати і вив'язувати так уже регланні лінії. З цього рядка ми вже будемо починати в'язати по колу. Я дійшла до нашої 7-ї точки розворота, нам її треба пров'язати лицьовою. Далі пров'яжемо наші центральні петлі. І тепер дивимось, це у нас задвоєна петля, яку ми пров'язували. Нам треба її пров'язати гарно. Як це зробити? Ми беремо її, перевертаємо, 2 петлі взяли, перевернули і пров'язали разом, підтягнули. І далі пров'язуємо лицьовими. Ми дійшли до нашої 8-ї точки розвороту, вона подвоєна, ми її пров'яжемо за задню стіночку і далі пров'яжемо лицьові. Щоб вона гарно вийшла, я вам в наступному рядку покажу, як її доробити. І так, ми дійшли до початку нашої регланної лінії, ось то, що ми пров'язували 2 разом. Це ми вже закінчили в'язати рапорт. Наступний рядок ми повинні пров'язати по колу без всяких додавань, тому що це вже буде парний рядок, і в нас накиди треба пров'язати. Давайте пров'яжемо рядок так, як дивляться петлі. І так, ми одну петлю не дов'язали до нашої 8-ї точки розворота. Одну петлю ми перезнімаємо на праву спицю і перевертаємо її. А тут дивимося, у нас ось свободна така петля є. Ми її одягаємо з-під низу отак на спицю. Далі одягаємо нашу петлю і пров'яжемо їх разом. Далі пров'язуємо петлі. І у нас ось так вийшло. І далі ми вже починаємо в'язати другий рапорт візерунка, тобто повторювати те, що ми в'язали вже з першого накиду, з першого рядка. І так, орієнтір у нас
це виворітна петля. Рапорт у нас був по петлям, це 7 петель. Від виворітної 3 петлі сюди, 3 петлі сюди. І так, зараз ми лицьовими пров'язуємо, залишаючи 3 оцих петлі. Так, 3 петлі залишається. Тепер нам треба пров'язати перший рядок візерунка. Це ми пров'язуємо 2 разом, накид лицьова, накид виворітна, накид лицьова, накид і 2 разом з нахилом ліворуч. Тут нам вже треба перезняти, щоб у нас праві стінки були позаду роботи. І пров'язуємо разом. І далі ми все пров'язуємо лицьовими до наступної нашої виворітної петлі і залишаємо 7 петель візерунка. Тобто ми рапорт повторюємо те, що ми в'язали це з другого рядка. І повторюю, що в одному рядку ми робимо візерунок, інший рядок ми пров'язуємо просто лицьовими петлями. І таким чином ми зв'яжемо, щоб регланна лінія була десь 25 см. Ці маркери нам вже не потрібно, залишаємо тільки один, це на першій нашій регланній лінії, з якої ми починали. Ці всі знімемо. І тепер дивимось. Це у нас вийшов такий росток. Нам його буде замало. Тому ми, коли зв'яжемо кокетку до кінця, перед підрізами, ми зробимо трохи азіатського ростка і компенсуємо наш росточок. Це ми вже початок пров'язали, далі в'яжемо лицьовими до наступної нашої регланної лінії. До виворітної петлі і 3 петлі залишаємо. Рапорт візерунка 7 петель і виходить, так, ось ми дійшли до нашого рапорту. Давайте ще один раз вам покажу. Тут ми пров'язуємо 2 разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид і 2 разом з нахилом ліворуч. Хочу нагадати, що схему візерунка я залишу в описі під відео, і ви зможете її собі скачати і зберегти. І так, я закінчила в'язати регланну лінію і свою кокетку. У мене вийшло 6 рапортів. Зараз ми поміряємо. У мене тут вийшло майже 25 см. Мені цього буде достатньо. Тепер ми будемо знову трішки рахувати. І так, зараз у мене в роботі, у нас по регланним лініям є виворітні петлі. Я їх по одній петлі відмітила. Зараз у мене в роботі 90 петель попереду і спинці, і по 74 петлі на рукавах. Обхват грудей 100 см, плюс свобода облягання. Це я додала собі 7 см. І того вийшло 107 см. Якщо ми помножимо на нашу щільність в'язання, у нас виходить 214 петель. Це 214 петель, це з підрізами, спинка і перед. Підріз повинен складати не більше 8% від обхвата грудей або від загальної кількості петель по обхвату. 214 ми множимо на 8 і ділимо на 100. У нас виходить 17,12. Округлюємо до 18 і ділимо на 2. Тобто підріз з кожної сторони у нас буде по 9 петель. Рукав я завжди беру 34-35%.
від загальної кількості петель. 214 ми множимо на 35, ділимо на 100 і виходить 74,9. Округляємо до 75. Від цих показників нам треба відняти наш підріз, щоб зрозуміти, скільки петель у нас повинно бути в кокетці до підрізу. 214 мінус 18 виходить 196, ділимо на 2 і 98 петель у нас повинно бути по спинці і попереду. Рукава 75 мінус 9 ми беремо тільки з однієї сторони підріз, це 66 петель. У нас виходить ось така картина. Тут повинно бути 66 петель. Що ми зробимо? Я візьму по 4 петлі з рукава, віднесу до переда, і спинки з однієї сторони 4 петлі і з другої сторони 4 петлі. Звісно ж, наші виворітні петлі теж підуть до переда і з цієї сторони до спинки. Ми приплюсуємо 8 і плюс ще 2. У нас вийде 100 петель. Нам потрібно, щоб було 98 петель. Думаю, що 2 петлі це ролі не зіграє, і тому ми так і залишимо. Ну що ж, далі я хочу зробити ще азіатський росток, тому що ми тут робили по 4 розвороти попереду з однієї і з другої сторони, це 8 рядків, це для ростка маловато, і я хочу зробити його, збільшити. Я хочу ще зв'язати його 3 см. Далі ми робимо азіатський росток 3 см, і він буде робитися на петлях спинки. Це у нас початок роботи, ми починали з лівої передньої регланної лінії. Зараз ми пров'яжемо до наступної регланної лінії, до нашої виворітної петлі, і 4 петлі не дов'яжемо до нашої виворітної петлі. Я 4 петлі не дов'язала до нашої виворітної, і далі ми продовжуємо в'язати регланну лінію і петлі спинки. Тут ми в'яжемо просто лицьовими петлями. На початок я повісила маркер. І далі ми виворітні петлі в'яжемо за малюнком. Тобто на спинці у нас буде продовження візерунку. Ми один рапорт зв'яжемо за візерунком регланної лінії. Тут у нас вже рапорт починається, тому ми робимо накид, лицьова накид, і далі нам треба пров'язати 3 петлі разом. Тому що, чому 3, а не 2? Коли ми робили збільшення петель, ми 2 петлі в'язали разом, до неї відноситься один накид, а другий у нас йшов на розширення. Тут нам не треба робити розширення, і тому ми зробимо так. Накид, лицьова, накид, і зараз 3 петлі нам треба пров'язати разом. Ми перекидуємо на праву спицю, так, щоб права стіночка була за спицею. Пров'язуємо 2 петлі разом, і третю ми перекидуємо через 2 пров'язаних. Ми пров'язали 3 разом. Далі ми пров'язуємо лицьовими петлями до наступної нашої регланної лінії. Це петлі спинки. Так, ми дійшли до регланної лінії. Ось наша виворітна петля. Щоб зробити візерунок, нам треба 4 петлі. Не дов'язуємо до виворітної петлі. 3 петлі ми пров'язуємо разом, підхоплюємо через 3 петлі, спицю вводимо і пров'яжемо разом. Далі робимо накид, лицьова, накид, виворітна. І далі 4 петлі ми пров'яжемо просто.
Одна з цих 4 петель буде у нас кромкова. І так, ми зараз пров'язали петлі спинки від маркера до початку, і другий рядок ми перевертаємо на виворітну сторону, і другий рядок ми в'яжемо, як дивляться петлі. Виворітні ми пров'язуємо виворітними, а лицьові пров'язуємо лицьовими. Накиди пров'язуємо виворітними петлями. Так, ми доходимо до нашого маркера, який ми вішали на початку рядка. Він вже нам не потрібен. Перевертаємо на лицьову сторону. Кромково пров'язуємо 3 лицьових, виворітна, і далі ми продовжуємо в'язати візерунок. Робимо 1 лицьову, накид, лицьову, накид, лицьову. Далі ми 3 петлі повинні пров'язати разом. Першу петлю знімаємо, 2 пров'язуємо за праві стіночки і першу петлю перекидуємо через нову петлю. Це ми пров'язали 3 разом. Далі пров'язуємо до нашого кінця рядка. Доходимо до кінця рядка, тобто до наших, щоб зробити 3 разом, ми повинні 2 петлі не дов'язати до нашої цієї доріжки, що ми робили в попередньому рядку. Тут нам треба праві стінки поставити навпаки, щоб вони були попереду спиці. Зараз ми пров'язуємо 3 разом, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Далі виворітна і ще 4 петлі пров'яжемо з нашою кромковою. Далі повертаємо і пров'язуємо петлі з виворітної сторони. Так, повернули на лицьову сторону, далі продовжуємо в'язати і пров'яжемо ще візерунок. Тут ми в'яжемо виворітна, 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових і пров'яжемо 3 разом. І далі пров'яжемо петлі до наступної регланної лінії. І так ми дійшли до нашої 3 разом петлі, і 2 петлі ми не дов'язуємо до неї, бо нам треба пров'язати їх разом, і це з нахилом праворуч. 3 разом, 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, виворітна, 3 лицьових і кромкова. Виворітний ряд ми пров'яжемо, як завжди, як дивляться петлі. Далі перевернули на лицьову сторону, пров'язуємо наші 3 петлі, виворітна. Далі ми робимо ще візерунок, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових і 3 петлі нам треба пров'язати разом. Першу петлю знімаємо, 2 за задні стіночки пров'язуємо і першу петлю перекидуємо через нову петлю. Далі в'яжемо до наступної регланної лінії по спинці. І так, я 2 петлі не дов'язала до наших 3 разом, і тепер ми міняємо місцями стінки в петель і пров'яжемо їх 3 разом. Далі 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових. І далі закінчуємо рядок виворітною і
3 лицьових і кромкова. Виворітний рядок в'яжемо, як завжди. Так, перевернули на лицьову сторону і пров'язуємо останній рядок нашого візерунка. Тут ми в'яжемо 4 лицьових після виворітної, накид, лицьова, накид, 4 лицьових, 3 разом з нахилом ліворуч. Перекидаємо петлю і далі продовжуємо до нашого кінця рядка. Так, ми дійшли там, де нам треба робити 3 разом. Пров'язуємо 3 разом. Далі 4 лицьових, накид, лицьова, накид, 4 лицьових, далі виворітна і дов'язуємо до кінця рядка. Далі нам треба зробити підрізи, перенести петлі рукава на додаткову спицю і підрізами з'єднати перед та спинку. І так, давайте петлі підрізу перенесемо. Можна їх закрити гачком з додатковою ниткою. Я просто візьму голку з ниткою і перенесу їх на ниточку. І так, це у нас виходить петлі рукава, переносимо на додаткову ниточку. Так, і нагадую, що ми наперед залишаємо 4 петлі візерунка з рукава. Тобто наша виворітна петля і 4 петлі рукава залишаємо. Тепер тут можна їх з'єднати. Ось так. І далі робимо підріз. Підріз, як ми вже рахували, у нас 9 петель. Але у нас там попереду і спинці, якщо пам'ятаєте, я вам казала, що у нас 2 петлі зайві попереду і по спинці. Давайте зробимо підріз не 9 петель, наприклад, а 8. Способів зробити підріз багато, але просто перекручування петлі мені такий більше подобається. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі пров'яжемо лицьовими петлями петлі переда. І так, регланна лінія, наш маркер на початку. Це перша регланна лінія, ми пров'яжемо. І 4 петлі рукава ще пров'яжемо 3, 4. Зараз нам треба петлі іншого рукава перенести на додаткову ниточку. Переносимо так само, як і той рукавчик. Так, і тепер ми робимо 8 петель підрізу на іншій стороні. 8. І так, далі ми з'єднуємо в'язання у коло і продовжуємо в'язати по колу лицьовими петлями. І так ми пров'яжемо рядків 5, бо я хочу попереду зробити виточку. І давайте на початок роботи, це вже буде у нас, ми повісимо маркер. Цей вже нам не потрібен. Як розуміти, де робити виточку попереду? Ми викладаємо ось так наш перед і дивимося, міряємо від шиї до самої виступаючої точки грудей.
і міряємо, скільки вона сантиметрів. У мене десь 28 сантиметрів. Ось у мене пров'язано. І після підрізів я зробила 10 рядків. Тепер що ми робимо? Починаємо ось вперед наш. Це підріз. Ми вішаємо тут перший маркер. І те ж саме ми зробимо на цій стороні. Глибина виточки я собі зроблю 3 см. Це начебто і не мало, але і не багато. Ви можете зробити, дивлячись від свого розміру. Зроблю я на 10 рядків, тобто 5 поворотів буде з однієї сторони розворотів і 5 з іншої. Петлі переда між підрізами у мене тут 100 петель. Я поділю їх на 3 частини, тобто по 30 петель зроблю на виточку, і з цієї сторони 30 петель, і 40 петель залишу посередині. 30 рядків на 5, якщо поділити 5 точок розвороту, це буде по 6 петель. Тому ми після маркера з кожної сторони відмічаємо по 6 петель. Друга це буде третя, четверта і п'ята. Ну, тут ми зараз будемо в'язати і розставляти маркери з цієї сторони. Петлі переда в'яжемо. Це наші петлі підрізу. І ось я повісила перший маркер з цієї сторони. Тепер 6 петель пров'язуємо, вішаємо маркер. Це вже другий. Ще 6 петель пров'яжемо, вішаємо третій маркер і ще пров'яжемо. Четвертий. П'ятий. Так, п'ятий і шостий вішаємо. Шість. І так, тепер дов'язуємо петлі до нашого маркера на лівій стороні. Ми дов'язали до нашого маркера першого, це шостий, який ми вішали. Так, раз, два, три, 4, 5. Робимо розворот на виворітну сторону, і тут ми зараз будемо в'язати часткове в'язання. Робимо перетягування петлі, як ми вже це робили в ростку, і пров'язуємо з виворітної сторони до нашого першого маркера. Дов'язали до маркера, перевертаємо на лицьову сторону. Маркер нам вже не потрібен. Робимо перетягування петлі. Нагадую, що я в'яжу німецьким способом укорочені рядки. І далі ми пров'яжемо до нашої подвоєної петлі. Пров'язали, пров'язуємо її з-під низу, під 2 ниточки, і пров'язали лицьову петлю. Далі пров'язуємо ще 6 петель. Дов'язали, маркер нам вже не потрібен, перевертаємо на виворітну сторону, робимо подвоєння петель, тобто ниточку перетягнули, і пров'язуємо виворітні петлі до наступного маркера. Але спочатку ми дов'яжемо до нашої подвоєної петлі.
ту, яку ми перетягували. Так, ми дійшли до цієї петлі, позаду з-під низу вводимо спицю і пров'язуємо виворітну петлю і пров'яжемо ще 6 петель. Перевертаємо на лицьову сторону, робимо перетягування і пров'яжемо петлі до нашої подвійної петлі і додамо ще 6 петель. Так, дов'язуємо до нашої перетягнутої петлі, пров'язуємо її попереду знизу, підхоплюємо і додамо ще 6 петель, тобто до нашого наступного маркера. Далі перевертаємо на виворітну сторону, перетягуємо ниточку з першої петлі і пров'яжемо виворітні петлі до нашого наступного маркера, але при цьому пров'яжемо подвійну петлю виворітною. Це наша подвійна петля, ми пров'язуємо її виворітною і додамо ще 6 петель. Перевертаємо на лицьову сторону, робимо перетягування і пров'яжемо до наступного маркера. Так, пров'язали подвійну петлю і додамо ще 6 петель. Перевертаємо на виворітну сторону, робимо перетягування і пров'язуємо виворітні петлі до наступного маркера. Перетягуємо петлю і пров'язуємо лицьові петлі до наступного маркера. Дов'язуємо, подвійну петлю пров'язуємо, додамо ще 6 петель, ми робимо перетягування і пров'язуємо виворітні петлі до нашого наступного маркера. Подвійно пров'язали, додамо ще 6 петель. Тут можна подивитися з виворітної сторони. Ось наша перша точка розвороту, яку ми робили. Скільки вона в нас вийшла, сантиметрів 2,5. То, мабуть, я ще зроблю 6-й розворот на оцих наших перших маркерах. Тому дов'язуємо до нашого останнього маркера ще. Тут на початку робимо перетягування і пров'яжемо лицьовими петлями до нашого останнього маркера на лівій стороні. Так, 6 додали, ми якраз дійшли до нашого першого маркера, це вже де починається у нас підріз. Тут я повертаю на виворітну сторону. Останній цей маркер я пров'яжу не з перетягуванням, а з накидом. Робимо накид, ось так, і далі пров'язуємо виворітну петлю, і далі пров'яжемо до нашого наступного маркера на іншій стороні. Дов'язали, і тепер я тут теж зроблю накид на останніх маркерах і далі вже пров'язуємо петлі по колу. Зараз ми дійдемо до нашої останньої точки розворота на лівій стороні. І
так, ми доходимо до нашої петлі, де ми робили накид на повороті. Ми пров'язуємо лицьову, накид не чіпаємо. І зараз ми наступну петлю і накид пров'яжемо разом. Ось так у нас вийшло. І далі пров'язуємо по колу до нашої останньої точки розворота на правій стороні. Тут ми з'єднаємо з накидом і далі в'яжемо по колу. Зараз ми пров'язуємо підріз, петлі спинки. На одну петлю ми не доходимо до нашого накиду. І далі у нас одна петля ми не доходимо. Ми її перевертаємо правою стіночкою, щоб вона була позаду. І накид перевернемо, теж зробимо отак і пров'яжемо разом петлю і накид. І далі продовжуємо в'язати. І так, ми вже зробили виточку, далі ми в'яжемо по колу на бажану довжину. Я дов'язала вже до резинки. Від підрізу до низу у мене вийшло 90 рядків. І це, поміряємо, це 30 см. Резинку, 90-й рядочок, я пройшлась вже спицями 3. Я 90 рядок поміняла спиці з 3,5 на 3 на тросику 60 см у мене. Резинку я буду в'язати не один на один, звичайно, а хочеться чогось такого більш з візерунком зробити. Резинку я буду робити фігурну, декоративну, не один на один. Зараз у мене в роботі 216 петель. Рапорт візерунка, який я буду в'язати, становить 5 петель. Тобто одну петелечку мені треба буде прибрати. І так, в'яжемо візерунок. Нагадую, що це вже спиці 3 мм. Робимо одну виворітну, одну скрещену лицьову. Як бачите, у нас права стінка попереду роботи. Ми підхоплюємо задню стінку і пров'язуємо лицьовою. Одна виворітна. Далі у нас 2 петлі, нам треба пров'язати нахрест. Ми знімаємо одну петлю, іншу пров'язуємо. Тепер міняємо місцями і пров'яжемо другу петлю. Ми перехрестили 2 петлі. Далі це ми зробили 5 петель рапорт. Далі повторюємо виворітна, перехрещена лицьова, виворітна, 2 петлі, одну пров'язуємо, міняємо місцями і пров'яжемо. Такий візерунок є на нашому каналі. Років 6, мабуть, назад ми його знімали. Посилання я залишу в описі під відео. Ви можете детальніше на нього подивитися. І так, третій рапорт, виворітна, одна лицьова схрещена, виворітна і перехрещення 2 петель. Далі продовжуємо виворітна, лицьова схрещена, виворітна. І тепер дивіться, коли ви пров'язуєте, знімаєте петлі, пров'язуєте, то першу петлю дивіться, як вона, щоб вона не була перехрещена. Зараз я вам ще раз покажу. Я знімаю за передню стіночку, ось так. У мене вона виходить тут позаду. Далі пров'язую петлю, міняю місцями і пров'язую за задню стіночку.
І так ми продовжимо в'язати до кінця рядочка. Як ще можна зробити це перехрещення двох петель? Ми просто підхоплюємо за задню стінку другу петлю, перекидуємо її позаду, і перша у нас виходить як друга. Ми їх поміняли місцями. Далі одягаємо на спицю і пров'яжемо спочатку одну петлю, потім іншу. Коли я перекидала, я стінку не міняла. Тож ви можете обрати собі будь-який інший варіант. Показую ще раз, підхоплюю другу петлю за задню стінку, міняю місцями з першою, ту, що підхопили позаду, повертаю її на спицю і пров'язую лицьовими. Як я і казала, що одна петля була зайва тут, і я зробила якраз, закінчила рапорт і одна петля. Що я зроблю? Я останню і першу петлю пров'яжу разом виворітною. Ось так от. І таким чином у нас не буде одної петлі. І далі ми продовжуємо в'язати. Другий рядок ми в'яжемо, як дивляться, петлі без перехрещення, але петля, яка у нас була скрещена лицьова, ми її все рівно в'яжемо за задню дольку, тобто вона буде у нас схрещена. Далі продовжуємо лицьові, дві лицьових, виворітна, одна лицьова схрещена, виворітна, дві лицьових, і так другий рядок повторюємо. Третій рядок ми будемо в'язати як перший, тому що тут рапорт візерунка становить 2 рядка, і ми просто будемо чередувати перший і другий рядки. В першому рядку ми робили перехрещення двох петель, і в третьому, і в п'ятому, і так далі. Тобто в'яжемо один рядок з перехрещенням, другий рядок, як дивляться петлі, але лицьову одну ми будемо схрещувати. Виворітні петлі ми пров'язуємо за праву дольку, вона у нас позаду. Ось так. І так ми зв'яжемо сантиметрів 6-7. І так, я закінчила в'язати резинку. У мене вийшло 20 рядків і це 7 сантиметрів. Тепер нам треба закрити. Закривати ми будемо еластичним способом. Так, у мене перша петля, я її пров'язую виворітною, роблю накид прямий, тобто від себе, пров'язую виворітну петлю і тепер накид і петлю протягую через зроблену петлю. Далі роблю накид. Тут у нас йде косичка. Я виворітною 2 разом пров'яжу і далі перекину накид і петлю через петлю. Знову робимо накид, виворітна і протягую накид і петлю. Далі у нас іде лицьова, ми робимо накид, пров'язуємо лицьову виворітною і перекидуємо накид і петлю. Робимо накид, пров'язуємо петлю виворітною і протягуємо накид і петлю. Далі у нас 2 разом, робимо накид. Далі у нас 2 петлі, ми їх пров'язуємо разом виворітною і перекидуємо накид і петлю. І ось така у нас таке закриття, воно еластичне і виходить косичка. І так продовжуємо, робимо накид прямий, пров'язуємо виворітною і перекидуємо накид і петлю. Всі петлі ми пров'язуємо виворітними.
Тут у нас 2 петлі, ми робимо накид і виворітною пров'язуємо 2 разом. А тепер давайте спробуємо це зробити гачком. Робимо накид, пров'язуємо виворітну петлю і протягуємо через накид і петлю. Тут 2 разом пров'язуємо гачком, як спицями, і протягуємо одразу через накид і петлю. Мені кажеться, так буде набагато швидше. Якщо б ми по окремій пров'язали оці 2 петлі, воно було б так веєром, казалось би. А так воно виходить гарно і еластично. Так, залишається остання петля. Ми її пров'язуємо. І тепер нам треба з'єднати. Ми відрізаємо ниточку і витягуємо її через петлю. І тепер нам треба з'єднати так, щоб не було видно. Дивимося, ось наша перша петля, ось друга. Ми другу петлю ось так протягуємо голочку. Далі повертаємо в петлю, звідки вона виходила. Ось так. І підхоплюємо першу петлю. В другу ми втягнули ниточку, в першу підтягнули. Ось так. Ми її захватили, і її не видно. І ось такий край у нас вийшов. І тепер ми ховаємо ниточку. За одну стінку по лицьовим петлям протягуємо. І декілька стіпків зробимо з іншої сторони. І з цієї сторони у нас нічого не видно. Що ж, ми закінчили нашу основну частину. Ну що ж, нам залишилось зв'язати рукава. Як визначити довжину рукава? У нас вже виріб край закритий, можна його одягнути і від цієї точки відміряти на бажану довжину. Відняти від цієї довжини ваш манжет і порахувати, скільки рядків вам треба пров'язати рукава. Але спочатку нам треба перенести ці петлі на спиці 3,5 з тросиком 40 см. Петлі рукава ми переносимо на спиці. Тепер нам треба підняти петлі з нашого азіатського ростка і з підрізу. Беремо ниточку і тепер дивимося. Нам треба зробити так, щоб не було отворів, де ми будемо набирати петлі. Беремо першу петлю. Я візьму ось так за 2 петлі і протягну петлю на спицю. Ось так перша петля. Далі дивимося. Отак, якщо ми роздвинемо наші кромкові і ось наші лицьові, тут є ось іще такі петелечки. От треба попасти між ними. Друга петля. Ось шукаємо. Ось, якщо роздвинути, у нас ось є. Це третя. Четверта. Так, ось 5.
Далі дивимося, де наші лицьові доріжки. 5, 6. Ось йде продовження лицьової доріжки. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Це ми вже підняли з підрізу. І тепер тут у нас буде отвір, нам треба тут теж зробити ще одну петлю. Давайте отак 15. І так, далі ми продовжимо в'язати рукав лицьовими петлями. Нагадую, що петлі, які ми знімали на додаткову ниточку, їх було 66. І 15 петель ми ще додали. Виходить у нас 81 петля. Я пров'яжу трішки і на попередній рядок повішу маркер. Ось так. І далі пров'яжемо до нашої першої петлі, яку ми підіймали. І так, зараз дов'язуємо до нашої першої петлі, що ми підіймали. Але одну петлю з рукава залишаємо і не в'яжемо її. Зараз ми пров'яжемо разом першу петлю, ту, що ми підіймали, ось вона, і остання петля з рукава. Ми їх пров'яжемо разом. І тепер давайте трішки порахуємо. 66 петель у нас було на рукаві. Ми підняли 15 петель. Це виходить 81 петля. Одну ми тільки що прибрали, коли пров'язали дві разом. Виходить 80 петель. По нашим розрахункам ми рахували, що нам потрібно 75 петель, це вже з підрізом, щоб було вже по нашій ширині рукава. 75. Тут можна вже або 75, або 76, або 74 можна взяти. Я візьму 74 петлі, мені буде цього достатньо. 74. І у нас 80 петель в роботі. Нам треба прибрати 6 петель. Тому ми будемо зараз їх в'язати і прибирати. Тепер далі у нас довжина рукава. От ми зв'язали вже, і це наш перший рядочок, чи останній рядочок кокетки, що був від цієї точки, ми міряємо довжину рукава, і тут манжети будуть. Довжину рукава я поміряла, в мене виходить 47 см. Мінус 7 см буде манжет і залишається 40 см. Якщо ми 40 см помножимо на нашу щільність в'язання в рядках, нагадую, що наша щільність в'язання була 2,7 рядка в 1 см. У нас 40 рядків. Тобто ми 40 множимо на 2,7 і у нас виходить 108 петель. Це наш рукав від кокетки до манжету. Зараз ми будемо прибирати 6 петель, де ми їх взяли. Ми 80, які у нас зараз в роботі, віднімемо 74. І вийде у нас 6 петель, нам треба прибрати. Дві разом пров'язали, щоб тут не було у нас отвору ніякого. І пров'яжемо ще рядочок. І пров'яжемо ще рядочок до центру
підрізу, тобто наші 8 петель, які ми робили на підріз, ми їх відзначимо маркером. Так, рахуємо. Давайте повісимо сюди маркер по центру підрізу і в'яжемо рядочок ще один. Рядочок ми не дов'язуємо до маркера на 4 петлі. Зараз ми будемо робити клин, де будемо робити убавки. Нам треба прибрати 6 петель, 3 петлі з однієї сторони і 3 петлі з іншої сторони. Пров'язуємо 2 разом з нахилом ліворуч. Ми перевертаємо першу петлю, переносимо на праву спицю, пров'язуємо другу і переносимо петлю через пров'язану петлю, пров'язали 2 разом. Далі пров'яжемо одну петлю, другу, це центр наш, пров'яжемо ще 2 петлі. І тепер з цієї сторони нам треба теж зробити 2 разом з нахилом праворуч. Ми прибрали 2 петлі. Далі пров'яжемо рядочок. І так, ми дов'язали до петлі, де ми робили 2 разом. Зараз нам треба зробити ще 2 петлі разом пров'язати з нахилом ліворуч. Пров'язали, 2 петлі пров'язали, треба зробити ще 2 петлі з нахилом праворуч. І пров'язуємо ще рядочок до наших 2 разом. І так, пров'язали і ще раз, третій раз робимо по 2 разом пров'язуємо. Спочатку ліворуч і праворуч. І так, ми прибрали 6 петель за 3 рядки. Звідси ми почнемо в'язати вже рукав. Давайте тепер ще подивимося на таке. Намалюємо, як у нас буде йти рукав. Ось так. І тут буде манжет. Тут у нас 74 петлі. Треба тепер визначити, скільки нам тут треба петель. Як це можна зробити? У нас вже є готова резиночка. Вішаємо маркер. На руку отак прикладаємо і ось так виміряємо. Ось по манжетику. І потім отак беремо і рахуємо, скільки тут у нас косичок, тобто рапортів. У мене виходить 9 рапортів, це 45 петель. Тому що в рапорті тут 5 петель, виходить 45. У нас тут 9 рапортів, я додам до 45 ще 9 петель по петлі на рапорт. Потім покажу, що ми будемо з ними робити. 45 – це буде наш манжет, і 54 петлі – це до манжета. Тепер ми, що робимо? У нас рукав 108 рядків. Ми пров'язали, дивимось, по нашому 1, 2, 3, 4 рядка. Залишається 104 рядки. І тут 104 рядки. Ми будемо обирати з однієї сторони і з другої по одній петлі. Тобто за один раз ми будемо прибирати 2 петлі. У нас різниця 74-54. Це 20 петель, по 2 петлі. Це 10 раз нам треба прибрати по 2 петлі. 104 ми ділимо на 10, виходить у 10 рядку. Тобто у кожному 10 рядку ми будемо прибирати по 2 петлі. Це буде вже наш початок ряда. І тепер ми в'яжемо 10 рядків.
Щоб легше було рахувати, я на попередній рядок повішу маркер. І пров'яжемо 10 рядків. 10-й рядок наприкінці нам треба пров'язати 3 разом. Я 2 петлі до центру не дійшла і 1 петлю за центром. Як пров'язати 3 разом з центральною посередині? Ми 2 петлі отак з-під низу підхоплюємо, переносимо на праву спицю. Далі пров'язуємо петлю і ці 2 петлі перекидуємо через пров'язану петлю. І ось у нас вийшло 3 разом з центральною посередині. Ця центральна петля і буде наш скіз рукава. Далі пров'яжемо ще 10 рядків. На попередній рядок, це 10-й рядок, я повішу маркер. Мені так краще рахувати. Ось так. І далі пров'яжемо ще 10 рядків. І наприкінці 10-го рядка зробимо 3 разом пров'яжемо. І так, наприкінці 10-го рядка нам треба зробити 3 разом пров'язати. Ось наша центральна петля від першої убавки, і по одній петлі по різні боки. Ми підхоплюємо 2 петлі, перекидуємо на праву спицю, пров'язуємо 3-ю і протягаємо через 2 петлі. І далі починаємо в'язати наступні 10 рядків. На попередній рядок я повішу маркер. І далі продовжуємо в'язати, поки у нас таких убавлень буде 10 штук. І так, ми пров'язали рукав. Ми зробили 10 разів у кожному 10-му рядку по 3 разом. І 4 рядка ще пров'язали, тому що у нас було, після того, як ми зробили клін, після цього почали в'язати. 105-й рядок ми перейдемо на спиці 3, і нам треба убавити 9 петель. Якщо пам'ятаєте, у нас манжета повинна бути на 45 петлях, ми 9 петель додали. Ну, щоб воно трішечки так зборки була. І так, що ми будемо робити? Беремо спиці 3. Манжету я буду в'язати методом Magic Loop. Для цього я взяла спиці з тросиком 100 см. Можна зв'язати їх на 5 спицях, кому як більше подобається. І так, тепер ми в'яжемо лицьовий ряд і 4 пров'язуємо лицьових, а 5 і 6 пров'язуємо разом. Так ми зробимо 9 разів, і так ми позбудемося 9 петель. 2, 3, 4, а 5 і 6 пров'яжемо разом. І так пров'яжемо по колу. Я буду в'язати Magic Loop, тому половину петель я пров'яжу на одну спицю. Так, тепер я спицю перетягую і продовжую в'язати. Далі починаємо в'язати манжету, таку, як ми вже робили по низу вироба. Рапорт залишається той самий, і візерунок, кількість рядків і закриття ми робимо все на 45 петлях. Magic Loop. У мене, бачите, половина петель на спиці на одній і половина на тросику. Зараз передню половину, то, що на тросику було, ми на спицю перенесемо. Ось так. Ниточка так, а цю спицю ми витягаємо і починаємо в'язати петлі до
до кінця петель, які знаходяться на першій спиці. І починаємо одну скрещену, виворітна, 2 перехрещені, 1 на 1, виворітна, лицьова за задню стінку, виворітна, перехрещена. І так ми пров'яжемо всі петлі на цій спиці. Пров'язали петлі на спиці, тепер ми повертаємо передню спицю, її так перетягнемо на початок петлі, а задню спицю витягнемо. І продовжуємо в'язати візерунок. Коли витягаєте спицю, слідкуйте, щоб ниточка була між тросиком і спицею посередині. Рядок по колу закінчили, тепер повертаємо передню спицю, перетягуємо петлі до початку спиці, а цю ми витягуємо. І другий рядок у нас іде просто по малюнку. Гадаю, що вже коли ви зв'язали манжет, тут же ви легко спораєтесь із манжетом на рукаві. Ну що ж, пров'яжемо стільки ж рядків, скільки ми пров'язали тут, і закриємо таким же способом, як ми закривали у основному виробі, тобто попереду і спинці. І так, ми закінчили в'язати рукав. Інший рукав в'яжемо аналогічно. І так, ми закінчили в'язати джемпер. Прибираємо зайві маркери, вони вже нам не потрібні. З праскою треба бути обережніше, тому що у складі є акрил, і треба з виворітної сторони, ледь торкаючись поверхні, попрасувати, щоб вирівнялися всі петельки і вирівнялася регланна лінія. Ну що ж, зробимо ВТО і примірочку. На мій джемпер пішло 10,5 моточків, довжина вийшла 60 см і по ширині ми в'язали його на розмір 48-50. Щоб вам було нескладно в'язати ажурну регланну лінію, ми зробили окремий майстер-клас на такий візерунок. Ви можете міняти ширину вироба, довжину. З нашими розрахунками ви можете підставити будь-яку пряжу і свої мірочки, і свою щільність в'язання. А в коментарях напишіть, як вам такий виріб. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Всім па-па, солодких вам петельок!